4-річної Катрусі підозрена хвороба Лайма, розповідає мама дівчинки Ірина Андрієва. За її словами, за кілька днів до цього вона знайшла у доньки кліща за вухом. Ми далеко знаходились від міста, якби вблизі не було ніде лікаря, тому самотужки ми його вийняли, вроді би все обеззаражили, все хорошо, але на третій день у нас з'явилося почервоніння і прийшлось нам звернутися до лікаря. Сезон кліщів з березня по листопад, розповідає лікарка-інфекціоністка Хмельницької міської дитячої лікарні Валентина Ловшина. Весняний пік припадає на травень. Щодня на прийом приводять до 10 дітей, які постраждали від укусів кліщів. Це які приходять через травмпункт або самі витягують, і вони теж через деякий час вони приходять до мене, щоб порадитися, що ж їм робити, щоб не було ускладнень. Аналіз крові тут не поможе. Тут іде іменно обстеження до антитіла до борелій. Імуноглобуліни М появляються на 3-4 неділі. Це гострий період іде, а так ми повинні спостерігати. Інкубаційний період хвороби Лайма – від 1 до 60 днів, розповідає Валентина Ловшина. За її словами, поки в організмі не з'явились антитіла, точний діагноз може поставити лише лікар. Якщо вдруг на місці укуса появилися маленький кружочок такий ерітема, це покраснення, і вона росте в об'ємах, то це шкірна форма хвороби Лайма. Чим скоріше почати лікування, тим краще буде результат. І не доведемо до ускладнень. Буває, що вони впливають і на зір, і на сердечко, і на нервову систему, і на теж м'язи. Щодня до травмпункту Хмельницької міської дитячої лікарні звертаються до 7 дітей, що витягнуто кліщів, каже завідувач приймально-сортувальним відділом закладу Віталій Одарчук. Витягнутих кліщів намагаються залишати живими. Лабораторія особливо небезпечних інфекцій, яка обстежує в подальшому ці кліщі, вимагає, щоб вони тільки, підлягають обстеженню тільки живі кліщі. Обстеження кліщів в деяких країнах воно рекомендовано, в деяких ні. Воно чому таке делікатне питання? Тому що воно не завжди інформативне. Той факт, що ми лабораторно не знайшли збудника в кліща, не дає 100% гарантії, що він не був інфікований. Якщо немає можливості витягнути кліща у травмпункті, можна зробити це самотужки, каже Віталій Одарчук. Найкраще допомагає в цьому випадку видалення за допомогою нитки, петлі і викручування. Є в загальнодоступних джерелах багато навчального відео, як це робити. Гаряча там, чи холодна олія, шприци, якісь інші присоски, пінцети – це абсолютно не працює. За останні роки кількість інфікованих кліщів зростає. І якщо раніше це було відсотків 10, то зараз може сягати 40 і навіть 50. За місяць до травмпункту Хмельницької міської лікарні звернулось 100 чоловік, щоб витягнути кліщів, каже завідувач травмпунктом закладу Руслан Колєсніков. Це майже стільки ж, скільки за аналогічний період минулого року. В середньому взяти від 2 до 4 чоловік, в середньому 3 чоловіка в день. В неділю то звернулося, як вважається пік, чи більше відвідування було, то до 7 чоловік було. Наталя Сідова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.